Вітаю, друзі! Що ви скажете стосовно домашньої курячої ковбаси? Ось так. Чи ось так? Давайте розріжемо і подивимось. Курка, морква, цибуля, паприка, мускатний горішок, перець з горіхом, сіль, лавровий лист, 2 бурячка, не самі бурячки, треба буде сок від них віджати, і желатин. Все, більш нічого. Куриці варимо 1,5 години. Заливаємо курицю водою. Ось так, щоб тільки прикрита була. На гарні отакі шматочки ріжемо моркву. Підсмажимо трошки. Як вода закипить, додамо підсмаженої моркви і цибулі. Пішли підсмажувати. Підсмажте на великому вогні, от так. З обох боків по 2-3 хвилинки. Все добре, ось так. Таким же чином цибулю великими шматками. На великому вогні. Так підсмажуємо, щоб смачніше був бульйон, який нам буде потрібен для ковбаси. Тільки закипіло, моркву додаємо в кастрюлю. Ось так. Додаємо цибулю. Одразу додаємо перець, сіль і лавровий лист. 1,5 години на середньому вогні куриця вариться. Вибачаюсь, під кришкою. От так. Друзі, одночасно варила буряк в мультиварці, щоб залишити собі місце трошки на плиті. Буряк тремо на терці і вичавлюємо сік. Ось так. Яскравий від вареного буряка. Він додасть нам кольору і смаку. Курицю з бульйона виймаємо і відокремлюємо від кісток. Курку і овочі винули, бульйон процедити треба і розвести в гарячому бульйоні желатин. М'ясо відокремили. У нас тут 700 грам. І в літр бульйону додаємо желатин. Желатин 2 пачечки по 25 грамів. І ретельно розмішуємо. І ще одну. Все. Треба нагріти, але не кип'ятити. Бульйон з желатином, м'ясо, спеції. Збиваємо. Додаємо сік буряка. 1, 2, 3, 4, 5 ложечок.
Все, друзі, ми майже у цілі. Розливаємо ковбасну суміш по пластиковим формам. Я, як ви бачите, просто порізала пластикові пляшки. Зручно і безкоштовно. Заповняємо. Накриваємо харчовою плівкою і в холодильник на 3 години. Цього буде досить. Друзі, 3 години минуло. Давайте подивимось, що у нас вийшло. Дивіться, отака плотненька. А зараз будемо виймати. Давай вилазь же. Ось так. Давайте розріжемо і подивимось. Ріжеться легко. Ну ось, друзі, ми зробили справжню курячу ковбаску. За смаком вона дуже схожа на курячий паштет з дитячого харчування. Хто пам'ятає, він був натуральним і дуже смачним. Хай вам буде смачно. Бережіть своїх рідних, бережіть себе. До нових зустрічей. До побачення, друзі!